Все святіші, все чесніші, преподобні отці, преподобні брати і сестри, семінаристи вищої духовної семінарії, дорогі в Христі брати і сестри Тернопільсько-Зборівської архіпархії та митрополичої спільноти, Христос воскрес! Воскресіння Твоє, Христе, спаси! Ангели співають на небесах, і нас на землі сподобе чистим серцем Тебе співом прославляти. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні наша церква, сьогодні наш народ святкує одно з найбільших свят в церковному році. Праздник праздників, торжество торжеств. Сьогодні Великдень, великий день, бо Христос Господь наш воскрес із мертвих. В Ісусі здійснило всі пророцтва Старого Завіту. Бога чоловік випив до дна гірку чашу страждань і терпінь. Але тоді, через воскресіння, прийшла рівноцінна перемога добра над злом та гріхом. Не бійся, я перший і останній. І живий, і стався мертвий, і от я живий навіки, і маю ключі смерти, я аду, читаємо Откровеннії. Пасха Господня, пасха від смерти до життя і від землі до небес. Христос воскрес. Христове воскресіння – це пасха, що означає перехід за Мойсея. Усі первородні ізраїльського народу були врятовані через принесення в жертву ягняти, яке споживали, а кров'ю позначили у двірки своїх домівок. Подібно для нас, християн, Христос є тим ягнятим, анцем Пасхою. Святий апостол Павло говорить, бо Пасха наша, Христос, принесений у жертву. Ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'яту, а Він воскрес, Його немає. Читаємо Марка 16:6. Ознакою Великодня є радість. Воскресіння Христове містить в собі силу, яка відкриває перед людиною остаточну мету її життя, дозволяє ясно пізнати сенс нашого існування, а найбільше – подія Воскресіння дає всій історії людства, той спільний та суцільний зміст, на основі якого можемо розбудувати все наше духовне та суспільне життя. Вчора нас поховано з Тобою, Христе. Встаємо сьогодні з Тобою воскреслими. Інакше ще було передучора, у Велику П'ятницю, коли розбилися всі надії, заломилися людські серця і здавалося, все втрачено. Третього дня з гори Голготи понісся тріумфальний голос ангела «Христос воскрес!». Апостоли передали цю радісну звістку всім учням. А сьогодні Мати Церква проголошує на весь світ радісну новину про остаточну перемогу Бога. Подія Воскресіння – це основа нашої віри. А коли Христос не воскрес, то марна проповідь наша, то марна і віра наша. Але Христос таки справді воскрес із мертвих. Первісток померлих, тобто Він є початок нашого майбутнього Воскресіння. У Євангелії від Івана Христос говорить: «Я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той навіки і умерши житиме». Нам треба пізнати Бога таким, як Він хотів себе нам показати, розп'ятим і воскреслим. Кожен із нас переходить в житті через випробування і терпіння та прагне до осягнення вічного життя. У цей великий день Воскресіння звертаюся до кожного із вас. Дорогі в Христі,
та хочу спонукати всіх вас до правдивого пізнання і засвідчення нашої віри в Господа Ісуса Христа в щоденному житті. 2013 рік, проголошений Церквою роком віри, але для того, щоб ми могли зрозуміти, яку роль відіграє віра для нашого земного життя і вічного спасіння. Як потрібно плекати її через щоденну молитву, читання Святого Письма, участь у службі Божій, допомога кожному потребуючому, якого Бог подає нам у житті. Україна, український народ може змінити своє життя на краще лише через живу віру в конкретних життєвих обставинах, які приходять до нас в родинному житті, на місці нашої праці. Тоді, коли потрібно приймати важливі рішення для загального добра усього нашого народу. Прийняти Воскресіння Господнє означає наповнити наші серця досконалою любов'ю, яке є мірилом правдивої віри. Воскресіння день просвітлімся торжеством, і один одному внімімо і скажімо, браття, і тим, що ненавидять нас, простімо все з Воскресінням. Співаємо в Воскресній утренні. Дякуємо Христу за Його хресну жертву, яку Він приніс для нашого спасіння. Нехай Воскреслий Господь благословить усіх вас та дає духовні і фізичні сили, вміння ніколи не впускати рук і з Богом долати усі життєві перешкоди та випробування. Благословення Господнє на вас! Христос воскрес! Воістину воскрес!